Вітаю, шановні українці. У мене є дуже важлива інформація, якою я хочу з вами поділитися. Мені стало відомо, що Генеральна прокуратура збирається ближчим часом звинувачити, пред'явити підозру у вчиненні державної зради командуючому військово-морського флоту України Воронченку, колишньому секретарю Ради нацбезпеки і оборони Турчинову, колишньому президенту Порошенку. Їх трьох звинувачують у державній зраді за те, що вони дали команду про прохід наших військових моряків через Керченський пролив. За моєю інформацією, проведена відповідна експертиза, де начебто завдано збитків державі на суму більше 110 мільйонів гривень, які збираються пред'явити Воронченку, Турчинову, Порошенку. За моєю інформацією, наступного, можливо, тижня їм буде пред'явлено підозри і звертатимуться до суду про обрання міри запобіжного заходу. Я з цього приводу хочу сказати, що ніхто із тих, хто сьогодні керує країною, фальсифікує кримінальні справи, виконує політичні замовлення, мільйонної долі не зробили для захисту і порятунку країни, як це зробив адмірал Воронченко чи Олександр Турчинов. Я був в найтяжчі моменти з Воронченком на Луганщині, з Турчиновим у його президентському офісі, коли він в 2014 році виконував обов'язки президента і робив все, щоб врятувати країну. Фальсифікація проти Турчинова, проти Воронченка, навіть проти мого політичного опонента Порошенка. Але звинувачувати його в державній зраді – це чисто кремлівський план на дискредитацію Майдану, на дискредитацію всіх тих, хто в 2014 році зупинив російського агресора і відбив російську атаку. Сьогодні до влади прийшов антимайдан, у тому числі і в правоохоронні органи, які фальсифікують кримінальні справи проти всіх нас, хто був на Майдані, хто захищав країну. Я закликаю суспільство до об'єднання, а владу до тверезого розуму. Тому що ні карантин, ні коронавірус не зупинить нас від того, щоб вийти і винести вас до бісової матері, якщо ви будете виконувати вказівки Путіна по дискредитації Майдану і нашої боротьби за Україну і її незалежність.